Давай! Що? Запитала мошка, де беруть діти? Я почервонів, не знав, що де діти. Закурився цигар, став уж повітати. Навіщо летіли Буськи коло хати? Тато зламав Буська і приніс до дому. Заховав підішко і не сказав нікому. Вечір тато з мамою полягали спати. І на ліжку Буська стали намовляти. Буську, принеси Гануську, Буську, принеси Гануську, Буську, принеси Гануську, Буську, принеси Гануську, ще раз Буську, і принеси Гануську, Буську, принеси Гануську, Буську, принеси Гануську, Буську, принеси Гануську. Дзідзьо, Дзідзьо, ва, Дзідзьо, є. Всі записали, як його звати. Його звати Дзідзьо.